Привіт, друзі! Канал «Лісові гостинці» і сьогодні у мене капусняк зі свіжої капусточки. Смачна, навариста перша страва. Маю такі свиніри перця, невеличкий шматочок, і для страви їх буде вдосталь. Спершу хочу порізати їх, щоб їсти було зручніше. Ось так розрізаю і хочу ще зрізати ось цей жир. Використаю його для засмажки капусняку. Також знімаю плівочку з другої сторони реберець. З м'язком справилася і ставлю його варити на плиту. Близько півгодинки після закипання. Ось прокипіло моє м'язко і тепер хочу зняти пінку, щоб чистенький був супчик. І додаю сюди картопельку. Тепер проварюю все разом. Майже до готовності картоплі. Супчик перенесла на плиту, а сюди поставила сковорідку і буду робити засмажку. Спочатку викладаю жирок, який зрізано, з реберець і додаю олійки. Підсмажую ці шкварочки з олійкою і додаю порізану кубиками цибулинку. У мене тут половинка. А ось і капусточка. Додаю її до картоплі з м'ясом. А у засмажку додаю потерту на тарточці морквичку. Я терла невелику тертку, але ви робіть так, як полюбляєте. Тепер сметанка. У мене тут близько 3 столових ложечок. І 1 столова ложка томатної пасти розвела водичкою. Усі пропорції залишу в описі під відео. Якщо хочете, щоб капуснячок був червоніший, додайте більше томатної пасти. Повернула з основної плити на місце каструльку з супчиком і додаю сюди засмажку. Як бачите, капусточка з картоплею вже проварила. Тепер підсолюю. Трішки перчику. Моя улюблена приправка з кульбаби. Це не обов'язково. І зелень. Зелень можна, звичайно, додати вже у тарілочки. Але я додаю в основну каструльку. Ось і все. Ще трішки поварюю. Даю закипіти капуснячку. Ось він закипів. І можна обідати. Ось і все. Готуйте, друзі, з задоволенням, будьте здоровенькі і до зустрічі!